Петицію про те, щоб встановити в обласному центрі буквену композицію «Я люблю Тернопіль», зареєстрували на сайті міської ради близько року тому. Пропозиція набрала достатньо голосів, однак серед тернополян було чимало суперечок, чи варто витрачати на це гроші. Зрештою, декілька тернопільських підприємців вирішили зробити місту подарунок і виділили кошти. Ідея виникла давно, в цілому світі ці буквені композиції стоять, хотілося місто таке подарувати, ну, слава Богу, вже і Тернопіль має таку одну з родзинок міста. Надіюсь, всім людям сподобається, і туристам, і тернополянам. Тут вибрали місце, тому що хотіли зробити ту буквену композицію велику і довгу, щоб вона була масивна, така гарна. Ось, зробили серце пустим для того, щоб можна було туди фотографуватись, заходити. Ну, надіюсь, що всім сподобається. Композицію лише відкрили, а охочих зробити фото уже чимало. Особливо новинка потішила дітей. Малюки кажуть, вона стане символом міста. Це стало, це якесь місце стало цікавіше. Це як прапор Тернополя, але прапор Тернополя зовсім інший. Ця статуя, вона показує, що ми та дуже сильно любимо Тернопіль, це найкраще місто, це одне єдине файне місто. Тут він доречний, тому що тут є набережна, і якщо він буде ввечері світитися, його буде видно. І це паркова зона, де можна відпочивати. І я думаю, що немає значення, якими там воно буквами, тому що Тернопіль себе позиціонує туристичним містом. І думаю, як хтось би з іноземців би сфотографувався і через рік, через два показав би цю фотографію на згадку, то я думаю, що було би приємно його подивитися і згадати, що він був в Україні, він у нас в місті Тернополі. Однак є й ті, кому напис не до вподоби. Тернополяни, які полюбляють відпочивати на так званих тернопільських гілісях, скаржаться у соцмережах, що споруда там заважатиме.